Молитва про зцілення до Ісуса Христа. Боже наш, Ісус Христос, коли Ти ще жив на землі, до Тебе люди приносили своїх хворих, і Ти немічних зводив на ноги, прокажених очищав, сліпим повертав зір, німим – мову, глухим – можливість чути, та всім тяжкохворим подавав здоров'я душі і тіла. Поглянь, Боже, у своєму милосерді і на мене хворого, Твого раба ім'я. Даруй милість Твою, протягни руку повну зцілення душі і тіла, зціли всі хвороби, неміч, язву, біль, рани, безсилля. І прости гріхи наші, я закликаю вищі сили, почуйте моє прохання і прийдіть на допомогу мені і кожному, хто звертається до вас. Прошу, даруйте своє благословіння рабам Божим. Перераховуйте імена всіх, про кого молитеся. Прошу, даруйте своє благословіння рабам Божим. Захистіть їх від бід і нещасть. Укрити своїми крилами від ворогів і заздрісників. Наповніть їх силою небесною, щоб вони несли в світ добро та розквіт, перебуваючи в здоров'ї. Амінь. Боже наш, Ісус Христос, коли Ти ще жив на землі, до Тебе люди приносили своїх хворих, і Ти немічних зводив на ноги. Прокажених очищав, сліпим повертав зір, німим – мову, глухим – можливість чути, та всім тяжкохворим подавав здоров'я душі і тіла. Поглянь, Боже, у своєму милосерді і на мене хворого, Твого раба ім'я. Даруй милість Твою, протягни руку повну зцілення душі і тіла. Зціли всі хвороби, неміч, язву, біль, рани, безсилля. І прости гріхи наші. Я закликаю вищі сили, почуйте моє прохання і прийдіть на допомогу мені і кожному, хто звертається до вас. Прошу, даруйте своє благословіння рабам Божим. Перераховуйте імена всіх, про кого молитеся. Прошу, даруйте своє благословіння рабам Божим. Захистіть їх від бід і нещасть. Укрити своїми крилами від ворогів і заздрісників. Наповніть їх силою небесною, щоб вони несли в світ добро та розквіт, перебуваючи в здоров'ї. Амінь. Боже наш, Ісус Христос, коли Ти ще жив на землі, до Тебе люди приносили своїх хворих, і Ти немічних зводив на ноги, прокажених очищав, сліпим повертав зір, німим – мову, глухим – можливість чути, та всім тяжкохворим подавав здоров'я душі і тіла. Поглянь, Боже, у своєму милосерді і на мене хворого, Твого раба ім'я. Даруй милість Твою, протягни руку повну зцілення душі і тіла, зціли всі хвороби, неміч, язву, біль, рани, безсилля. І прости гріхи наші, я закликаю вищі сили, почуйте моє прохання і прийдіть на допомогу мені і кожному, хто звертається до вас. Прошу, даруйте своє благословіння рабам Божим. Перераховуйте імена всіх, про кого молитеся. Прошу, даруйте своє благословіння рабам Божим. Захистіть їх від бід і нещасть. Укрити своїми крилами від ворогів і заздрісників. Наповніть їх силою небесною,
щоб вони несли в світ добро та розквіт, перебуваючи в здоров'ї. Амінь.